Вітаю, це Прайм на телеканалі АТR. Мене звати Христина Бондаренко. І сьогодні ми знаходимося в гостях, якщо можна так правильно сказати. Ми в лікарні у Сергія Стерненка. Це одеський активіст, один із колишніх очільників правого сектору в Одесі. Ну і насправді, чому ми зараз в лікарні? Тому що на Сергія вже втретє був замах за останні 4 місяці. Вітаю, Сергію, привіт. Вітаю. Ми побачили, коли на вході охоронця, але я знаю, що це не охоронець від Нацполіції, правда? Так, це охорону, яку мені надали, організували мої друзі, за що я їм дуже вдячний, тому що поліція 4 рази мені відмовила у наданні державної охорони, навіть попри реальну загрозу життю та здоров'ю. А з чим це ти можеш пов'язати? Чому так? Ну, мені складно казати однозначно, але з огляду на те, що Дмитро Головін, начальник поліції області, є потерпілим в тому кримінальному провадженні, де я є підозрюваний, а це події по протесту щодо літнього театру в Одесі, то, мабуть, тут має місце якесь упереджене ставлення, тому що об'єктивно є реальна загроза життю та здоров'ю, є факт 3 нападів, і поліція повинна була вже давно вжити всіх заходів безпеки. Чому вони це не роблять? Питання, скоріше, риторичне. Якщо говорити про поліцію, то читала заяви керівника Одеської поліції. Він вважає, що це мета основна – це налякати тебе, було, а не вбити. І він бачить зв'язок із людиною, яка є нині в СІЗО, сидить, ваш опонент. Назвав він прізвище Едік Панченко, на прізвисько Галстук. Знаєте ви цю людину? Я знаю цю людину, ми до цієї людини ходимо часто на судові засідання, тому що він скоїв ряд злочинів, пов'язаних із застосуванням насильства щодо жінок. По останньому інциденту з вікна 3-го поверху помешкання, де він перебував під домашнім арештом, він викинув оголену дівчину, яка отримала тяжкі тілесні ушкодження, після чого сів на мотоцикл і поїхав геть, будучи ще й при цьому під домашнім арештом. Тому з огляду на те, що ця людина має певні зв'язки в правоохоронних органах, в судовій системі нашого міста, ми вирішили, що необхідно привертати увагу суспільства до даного процесу, щоб людина понесла покарання відповідно до чинного законодавства. А хто ця людина? Давайте просто чому? Це колишній... Тому що це цікаво теж, Так, це колишній член партії «Родина», і в 2014 році він намагався стати членом правого сектору. Намагався чи був? Не був. В період, коли мене було відсторонено від здійснення повноважень на декілька місяців у зв'язку з внутрішніми перевірками, в результаті котрих було відсторонено людей, які намагалися його притягнути якраз в правий сектор. Членом організації він не був, і як тільки мені повернули повноваження, я цій людині сказав, що тебе тут бути не повинно. Тим паче, що він симпатизував російській агресії проти України в соціальних мережах. А як таке могло статися, що людина, яка симпатизувала російській агресії, з ваших слів, хотіла стати членом правого сектору? Я думаю, що він, мабуть, для себе бачив якісь там політичні перспективи або якусь іншу вигоду. Можливо, він хотів прикриватися іменем організації для своїх якихось справ. Насправді, тут можна тільки висувати версії. Але я не думаю, що це взагалі має відношення до моєї історії з замахами. Чому? Тому що, якби дійсно було доведено зв'язок нападників з цією людиною, то я думаю, що пан Головін, він би не просто роздавав інтерв'ю, а здійснював би реальні кроки по притягненню його до відповідальності. Так ми поки що бачимо лише медійні заяви, ми не бачимо реальних процесуальних наслідків. Медійні заяви були, що ця людина, яка зараз в СІЗО, ця людина на прізвисько Галстук, як ми вже говорили, він нібито і керував цією операцією по замахам на вас із СІЗО. І знову ж таки виконавці теж були нібито, могли бути члени правого сектору. Але ні, це виконавці точно, принаймні 2-го і 3-го замаху, тому що 1-го я не бачив, хто на мене напав. Вони ніяк не були пов'язані взагалі з патріотичним рухом. Під час 2-го замаху людина, яка стріляла в мене, він тільки в минулому році вийшов з в'язниці, де відбував покарання. А от ці люди, які на мене нападали востаннє, вони абсолютно не дотичні до будь-яких патріотичних чи взагалі громадських чи політичних рухів. Але я знову ж таки хочу наголосити, якщо пан Головін, начальник поліції області, робить такі публічні заяви, це повинно бути підкріплено процесуально, це повинно мати юридичні наслідки. А так, погодьтесь, дивно, якщо головний поліцейський області каже, ми знаємо, що це був, умовно, Едуард, так?
Він що каже, він замовив. Що це його, здається, якщо я правильно пам'ятаю його інтерв'ю, це він сказав, що це його суб'єктивна думка. Ну, якщо це його суб'єктивна думка, то він, як начальник поліції, повинен тримати її при собі. Я вважаю так. Тому що якщо це його суб'єктивна думка, то демонструвати її суспільству на загал – це, ну, мабуть, непрофесійно. Бачите, наслідком цього є, що ми зараз з вами цю версію обговорюємо, хоча вона нічим не доведена. Ну, її не тільки ми з вами обговорюємо, тому що коли я шукала інформацію про вас, питала так само людей, то щонайменше 2 джерела мені сказали, що це може бути конфлікт ваш всередині тоді правого сектору. Це правда? У мене з ним конфлікту не було. Не було? Не було. А правий сектор, да? От ви сказали, що, можливо, він хотів туди потрапити через політичні мотиви або якісь інші мотиви. Можливо. Можливо. Що це можуть бути за інші мотиви? Можливо, він хотів на той період часу якусь іншу вигоду отримати, якісь інші дивіденди, прикриваючись іменем організації. Чи правильно я розумію вас зараз, так, що... Займатися протизаконною діяльністю. Ну, тобто кришувати... Власне, з цим були пов'язані перевірки внутрішні, тому що всередині організації на той момент було декілька людей, які становили організовану групу, які, власне, і займались подібними речами. Я не буду розголошувати деталі всі того, що відбувалося, але врешті-решт рішенням Центрального проводу організації тоді ці люди були виключені з лав правого сектора. Я просто пам'ятаю так само заяву 15-го року Олексія Бика, так, він є представником правого сектора, він тоді заявляв, що оці події із вами, в тому числі, це продовження репресій після Мукачевого. Давайте згадаємо Мукачево, так, перестрілку і так далі. Я би не став пов'язувати це з Мукачевом, тим паче, що і мене там не було. Ні, я кажу, що Олексій Бик казав, що це було після подій з Мукачева, і це теж репресії проти правого сектору. Перший напад на вас. Я би не став це пов'язувати. Я думаю, що це лежить більше в площині одеських подій, одеської моєї громадської діяльності. І з огляду на те, що напади відбуваються систематично, регулярно, і не тільки щодо мене, а й щодо інших активістів, котрих об'єднує лише одне, тобто протистояння одеській місцевій владі, я думаю, що за цим можуть стояти очільники нашого міста. Але я не можу стверджувати точно. Я не буду зараз говорити про будь-яку версію і називати її такою, яку я вважаю підтвердженою, тому що в мене немає фактів. У мене немає фактів, які ні заперечували б якусь версію, ні підтверджували. Тому я вважаю, що було б неправильно називати чиїсь імена зараз. Ну, ви вже називали їх? Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви казали, що напад організовано з боку Труханова і компанії. По першому нападу я і сьогодні притримуюсь такої думки, тому що одразу після подій в Літньому театрі, після протестів, після того, як я вийшов з СІЗО, куди мене закривали за те, що я вів трансляцію у Фейсбуці цього протесту, мене перестріло 2 людей біля будинку і почали мені погрожувати, казати, що це буквально там декілька секунд тривало, що закрий рота, припини лізти не в свою справу, тоді в тебе все буде гаразд. Погрожували моїм близьким, я не буду називати імен з міркування особистої безпеки, приблизно в той самий період часу. Погрожували вбивством. І оскільки це хронологічно співпадає з протестами по Літньому театру, а протести по Літньому театру призвели до величезних фінансових втрат осіб, які збирались робити там незаконне будівництво площею 32 тисячі квадратних метрів, я думаю, що це найбільш логічна версія. Назвемо це так. Зараз ви вбачаєте в цьому нападі так само слід міської влади? Якщо міркувати з точки зору логіки, то це була б найбільш вірогідна версія. Тому що, як я вже сказав, я не один такий, і, власне, не один, на кого нападають декілька разів. Той же Віталій Устименко, на якого нещодавно було скоєно замах, йому порізали ногу і порізали частину голови. Перший напад на нього відбувся на суді по Геннадію Труханову. Тобто за керівництва одного з депутатів міської ради, прямо під час завершення судового процесу. Він вказав тітушкам, які знаходились в приміщенні суду, на Віталія, і вони, власне, на нього напали, його побили. І ті ж люди, які тоді напали на Віталія, напали згодом і на мене наприкінці лютого під час акції в Аркадії. Ми були з групою активістів і відмовились платити 20 гривень за проїзд вулицею.
там було встановлено незаконний шлагбаум. І цей шлагбаум охороняли ті самі люди, які нападали на Віталія Устименка. Вони тоді прийшли, спровокували конфлікт, спробували мене побити і побили співробітника патрульної поліції. Їх затримали, але нікого до відповідальності не притягнули по сьогоднішній день. Ну і ви, тим не менш, все одно після Києва збираєтеся їхати в Одесу, повертатися? Однозначно, так. Декілька причин. По-перше, я не збираюсь припиняти громадську діяльність. По-друге, я спілкувався зі слідчими по другому і по третьому замаху. Мене викликали для відтворення подій, і я з'явлюсь за викликом слідчого. Мені немає чого ховатись, хоча я розумію, що, скоріш за все, по моєму прибуттю до Одеси, мені буде повідомлено про підозру. Я не знаю, яка буде правова кваліфікація, але поки що все йде до того. Це особиста помста вам Труханова? Ну, мовно кажучи, якийсь такий левіафан, да? Якщо дивилися, да? Коли так, місцева влада... Дивився. Насправді Одеса дуже нагадує сьогодні сюжет цього фільму. Одеса, знаєте, вже серед активістів пішло такий крилатий вираз «Одеська Народна Бандитська Республіка». Тобто, насправді, багато речей протизаконних, які відбуваються в місті, до яких дотична місцева влада, до них немає жодної уваги правоохоронних органів. Або вона є, але тільки імітується. Тобто є ряд кримінальних проваджень проти Геннадія Труханова, проти місцевих депутатів. Є ряд злочинів, які вчинили і вищі посадові особи, і прокурор області, і начальник поліції області. Але їх ніхто не притягає до відповідальності абсолютно. І про це питання не стоїть. А навіть коли намагаються притягнути, ми бачимо, що Київський суд Труханову дозволяє далі залишатись на посаді, на тій, на якій слідство підозрює, що він вкрав 185 мільйонів гривень. Давайте про вас. Так? Ви почали громадську діяльність після Майдану, так? Ну, зараз 23, тоді вам було 19 років. Ну, 18. 18. А чому ви вирішили почати взагалі встати на цей шлях, так? Почати там, ви один із перших, хто люстрував чиновників в сміттєвих баках, так? Обливали зеленкою і так далі. Так? От як це от у вас зародилися такі от спротив? На мене дуже глибоке справило враження те, як поводилась міліція під час розгону Майдану в грудні. І коли я бачив кадри, як співробітники Беркуту б'ють людей, котрі не чинять їм жодного супротиву, причому не просто б'ють, а забивають ногами, кийками, всередині мене, мабуть, щось спалахнуло в той момент, і я зрозумів, що так, як раніше, в Україні вже не буде. І що я не можу залишатись осторонь від цих процесів. На жаль, тоді, перші дні Майдану, в мене була дуже велика зайнятість. Я працював в соціальних мережах і не мав змоги поїхати в Київ. І я шукав можливості знайти якийсь протест, можливо, на підтримку Майдану в Одесі. Але дізнався про ці протести аж практично в січні місяці. І от з того часу все і почалось, власне. Потім я поїхав на Київський Майдан, потрапив на період розстрілів 19-20 лютого. З нами там тоді була теж група одеситів. Був Ігор Іванов, який згодом загинув 2 травня в Одесі. І коли я побачив смерті людей, а потім смерті людей, яких я знав, спочатку це були незнайомі на Майдані люди, а потім ті, кого я знав, то я зрозумів, що якщо я і мої друзі не зупинимось зараз і не будемо нічого робити далі, тобто не продовжимо процес спроб змінити цю країну зсередини, то це буде дуже неправильно і дуже низько. Тобто, якщо наші друзі або навіть просто співгромадяни, якщо вони віддали своє життя, так, в ім'я якихось ідеалів, в ім'я якоїсь мети, то опускати зараз руки і не продовжувати громадську діяльність, нічого не робити, це буде, мабуть, по відношенню до них дуже неправильно. Як ви це собі уявляли? Так? Тобто ви, до речі, не приховуєте це, так? Що ви брали участь у підпалі, так? Будинку профспілок? Ні, я не брав участь у підпалі будинку профспілок. Я брав участь у подіях 2 травня, але будинок профспілок – це вже було завершення подій 2 травня. Почалося все в центрі. Ну, з моїх джерел ви брали участь. Це правда? В подіях так. Я брав участь в подіях 2 травня і як міг тоді намагався захистити своє місто від російської експансії. Стосовно підпалів, то 4 з 5 джерел запалення вони були всередині
і члени Одеського правого сектору, котрий я на той момент очолював, брали участь в порятунку людей з палаючої будівлі. Тому насправді навколо цієї теми дуже багато сьогодні дезінформації, котру навіть підхоплюють, на жаль, українські медіа. Ми дуже сильно програємо в інформаційній війні стосовно подій 2 травня, як на внутрішньому рівні, всередині України, так і на міжнародному. Як потрібно про це говорити, Володь, на вашу думку? Велике значення, що для того, щоб вибудовувати правильну інформаційну лінію, розказувати, як воно було насправді, мають матеріали слідства. Слідство, на жаль, у нас було абсолютно провалене, і внаслідок цього всі 19 обвинувачених отримали виправдовувальні вироки. Тобто люди, які були по ту сторону барикад і організовували події 2 травня. Ми повинні, це насправді питання дуже глибоке, дуже складне і комплексне, тому що воно впирається не тільки в події 2 травня, а й загалом в інформаційну політику висвітлення того, що відбувається в Україні. Тому що якщо звернути увагу на те, яку інформацію мають люди, які проживають в країнах Заходу, в Сполучених Штатах, то багато новин вони дізнаються з точки зору російської пропаганди сьогодні. Тобто у нас немає ніякого мовлення, яке би якісно працювало на міжнародному рівні. І, мабуть, недостатньо зусиль докладають наші політики на міжнародній арені. Навіть стосовно теми 2 травня, в нас про це кажуть, що це виключно траурна дата, але ніхто з політиків не говорить про те, що в цей день фактично було зупинено російську агресію в місті і було зламано хребет Донецькому сценарію. То ви знали, що там вже що може бути Одеська Народна Республіка, умовно кажучи, так? І ви думаєте, що цей підпал так само зупинив? Я не думаю, що підпал прямо зупинив. І підпалів було, як я вже казав, декілька, насправді. Коли почались події 2 травня, вони почались з того, що по нам почали стріляти. Тобто це був біля Соборної площі марш за єдність України, який мав іти до стадіону Чорноморець. Оскільки в соціальних мережах тоді проросійські громадяни писали, що вони планують напасти на цей марш, ми прийшли також туди. Але я, в принципі, я і збирався йти на футбол зі своєю дівчиною. Тоді ми придбали 2 квитка на матч Чорноморець-Металіст. Прийшла місцева самооборона і прийшло дуже багато людей, які тоді ще ходили на Майдан. А це ж все період декількох місяців. Ось закінчився Майдан. Після Майдану я повертаюсь до Одеси, а в нас вже ходять люди з триколорами і кричать про Росію, кричать «Путін, віді війська». А потім буквально через декілька днів відбувається перше захоплення обладміністрації. 2 травня це була кульмінація вже цих подій. І, власне, ми прийшли туди, і як тільки марш мав іти по вулиці Дерибасівській, з боку вулиці Грецької на нас вийшло близько 4-5 сотень проросійських бойовиків. Одразу зав'язалася сутичка, міліція фактично абсолютно бездіяла перші півгодини, а через півгодини приїхала група швидкого реагування, як воно в них називалося, антимайдану, на мікроавтобусі, котрий ми до цього декілька днів тому вимагали у міліції перевірити, і вона цього не зробила. Виліз Василь, по-моєму, Василь його звали, Будько, на псевдобоцман з карабіном калібром 5,45 «Вулкан», і відкрив вогонь з вогнепальної зброї по нам. Вбив Ігоря Іванова, це десятник на той момент був Одеського правого сектора. Було смертельно поранено також Андрія Бірюкова, людина, яка теж з нашого боку барикад тоді була. І після цього події дуже сильно радикалізувалися. Підпал – це був один із варіантів, чи не єдиний вихід тоді зупинити все це? Коли протистояння в центрі, котрі тривали близько 4 годин, завершились, розлючений натовп сказав, що треба йти і розбирати табір проросійських сил, який стояв на Куликовому полі. Це був цілком логічний крок після тієї крові, після тих подій, які ми бачили в центрі. Натовп був не керований, було вже близько 5 тисяч людей. Це були одесити, які самі з'їжджалися протягом цих 4 годин, поки йшли протистояння, тому що на початку у нас було близько 1,5 тисячі. Ви тоді були членом правого сектору? Я був очільником правого сектору. Очільником правого сектору. У вас був зв'язок тоді з Дмитром Ярошем? Він вам телефонував, щось говорив, як діяти? Я спілкувався з його заступниками на той момент. То особисто він вам не дзвонив? Я в той день, чесно, вже не пам'ятаю, чи я спілкувався саме з Дмитром
в процесі. Я пам'ятаю, що я спілкувався з його заступником по лінії добровольчого українського корпусу з Андрієм Стемпіцьким. Так. Це я точно пам'ятаю. Що Яроше, можливо, я теж говорив. Що він вам казав? Ви питали в нього, ну, теоретично, так як підлеглий, якщо можете говорити, що робити, як діяти? Натовп не керований. Звісно, я спілкувався. Він казав, щоб ми діяли обережно, щоб ми не підставляли своїх людей під кулі і максимально стримували бойовиків, і що приїдуть хлопці з інших регіонів і допоможуть їх розбити. Це коли в центрі були протистояння. Але протистояння в центрі завершилось. Хто почав кидати в суміш запалювальну? Звідки? Ви говорите саме про будинок профспілок. Перші коктейлі полетіли з даху. З вікон почали лунати перші постріли. До речі, якщо цікаво буде і глядачам, і вам, є сайт групи 2 травня, російською треба буде забити в Google група 2 мая. Там детально розписана хронологія цих подій, що за чим відбувалося. Це велика робота громадських експертів, причому туди в групу навіть входило декілька людей з проросійською позицією. І вони хронологічно розписали, що як відбувалося. Вони проводили власні експертизи того, що відбулося. І перші запалення будівлі відбулися через те, що було необережне поводження з запалювальними сумішами, з коктейлями Молотова серед тих людей, які знаходились всередині. Я не буду заперечувати, що частина коктейлів запалювальної суміші вона летіла ззовні, але людей можна було в той момент зрозуміти, тому що перед цим було вбито декілька протестувальників з нашого боку, і коли ти підходиш до будівлі, а в тебе починають стріляти і кидати в тебе запалювальну суміш, перша реакція буде завдати якоїсь шкоди у відповідь. Коли почалась пожежа, то люди з нашого табору почали розбирати сцену, яка там стояла. Це була така металева висока конструкція, підставляти до вікон, вилазити і витягувати людей з будівлі. На момент прибуття пожежників до будинку профспілок силами проукраїнських громадян було врятовано близько 300 людей, які знаходились тоді в будинку профспілок. І, власне, це, мабуть, найкраще спростування всіх міфів російської пропаганди. Це не просто мої слова, це офіційні дані слідства. А в місті яке ставлення до вас особисто? Різне. Різне, так? В залежності від того, яку то у вас позицію ворогів, окрім Труханова, ще є серед... Мене дуже не люблять люди, які мають проросійську позицію. Люди, які підтримують агресію проти України. Я вважаю це компліментом. Наскільки це потужно, наскільки їх багато в Одесі? Тому що... Доволі багато. Активних, може декілька сотень. Пасивних, я думаю, десятки тисяч, якщо не сотні. Насправді відсоток громадян, які сьогодні мають антиукраїнську позицію, в Одесі доволі значний. І в цьому велика заслуга місцевої влади, яка толерує культ пропаганди Радянського Союзу і підтримки взаємовідносин з Російською Федерацією. То ви погоджуєтеся із цитатою Ігоря Луценка, народного депутата, який казав, що ми втрачаємо Одесу по тому ж сценарію, як і Донбас? Насправді, якщо не буде рішучих дій з боку Служби безпеки України, з боку силових відомств інших по відношенню до Одеси, то, на жаль, негативний сценарій розвитку подій цілком можливий, я не буду казати, що в близькій перспективі, але через роки 2-3 абсолютно може бути. Тим паче, що Одеський регіон, якщо говорити не тільки про Одесу, дуже складний, особливо дуже полярний по своїм поглядам, якщо рухатись з півночі на південь, і значна частина людей на півдні сьогодні підтримує дії країни-агресора. Під боком у нас російський контингент знаходиться на території невизнаного Придністров'я. І все це в комплексі може зіграти дуже поганий жарт для нашої національної безпеки. До речі, про СБУ, так ви сказали. Представники ОПОБЛОКу, не можу їх не цитувати, так, читала так само про вас, стверджують, що ви співпрацюєте з СБУ. Так, за цю фразу я подав на представника ОПОБЛОКу до суду. Це абсолютно маячня. На вас якось виходили Служби безпеки? На право радикалів, якщо говорити про вас? Якщо я скажу, що я ніколи не спілкувався з представниками Служби безпеки, то я збрешу. Звісно, я з ними спілкуюся, тому що Одеса – регіон, як я вже сказав, складний. І якщо до мене надходить інформація про загрози національній безпеці, про терористів, які можуть перебувати на території міста, то я однозначно її передаю до представників служби. Тобто це якийсь куратор, певний? Чи як ви приходите? Ні, абсолютно. Тук-тук, добрий день, ось як це відбувається? Це не куратор.
Ну, в Службі безпеки України є люди, які відповідають за роботу з громадським сектором. Це, мабуть, абсолютно не новина. І ну, в мене є мобільні телефони деяких представників СБУ, з якими можна спілкуватися і передавати їм інформацію, яка стосується загрози для громадян. Від вас вони щось ще вимагали? Там, можливо, Абсолютно ні. Тобто це виключно робочий контакт і не більше. Ну, вас навербувати намагалися? Можливо, намагалися. То виходили, спілкувалися, як це було? Ну, я не буду вам розкривати деталі розмов усіх. Ну, скільки разів це було, давайте так? І коли востаннє? Останній, ну, може, місяць тому спілкувався з співробітниками. Ну, я не та людина, яку можна завербувати, тому будь-які розмови, якщо вони б навіть і мали місце, вони б закінчились негативно для тих, хто би їх починав. Можу спитати вашої думки стосовно спецоперації СБУ, так, щодо нашого колеги Аркадія Бабченка. Що цікаво, що Олексій Цимбалюк, він є одеситом, якщо я не помиляюсь. Так? Він родом з Одеського регіону. Так, це кілер, який мав би Хороший виконувати. кілер. Ви його особисто знаєте? Так, я його знаю. Ще от якраз в період після Майдану я з ним познайомився і вважаю його своїм другом. І він теж. Так, ви знаєте, я читала вчора його інтерв'ю, є декілька моментів, які би я хотіла, щоб, можливо, прокоментували. Але, ну, можливо, мені тільки здалося дивним, так? Тобто він розповідає, що він є ченцем, так? Тобто Божою людиною і так далі. Так? Як він потрапив на фронт, але був там в групі госпітальєрів, так? ДУК, тобто це лікарі. Він якось брав участь в боях? Чому його могли зробити? Звісно, він брав участь в бойових діях. І він сам навіть каже, що в своєму інтерв'ю BBC, що він дуже любить зброю. Він казав, ну, любити зброю, цікавитися зброєю, це не означає, що можна бути кілером, якому замовили 30 або 60 людей. Розумієте, про що я кажу? Так, я розумію, про що ви кажете. Тобто вас цікавить питання його навичок? Так, ну, давайте так. Я думаю, що Олексій з тих людей, які вміють добре користуватися зброєю, але, на жаль, я вам деталі розповідати не можу. Це було б неправильно з мого боку говорити замість нього. Знаєте, так само цікаво, от я казала про інтерв'ю його, він сказав, що цитую, я є представником правого середовища, а деякі люди чомусь вважають, що правами дуже легко маніпулювати. Достатньо сказати, що треба вбити росіянина, і незважаючи на те, хто той росіянин, правий на це погодиться. Ви погоджуєтеся із його цим? Я думаю, що така думка побутує в середовищі російських спецслужб і взагалі серед росіян, тому що вони ж насправді теж стають заручниками своєї ж інформаційної пропаганди. Тобто я впевнений, що багато співробітників ГРУ ФСБ, вони вірять в ці ж казки про розп'ятих младенців, мальчиків, і що будь-якого руського треба вбивати просто за те, що він руський. Ну, так, вони уявляють, що такими є сьогодні українські націоналісти або просто українські праві. Цілком може бути. Тобто цим пояснюється те, що, наприклад, вбивця Вороненкова, так, а так само був колишнім атошником. Ну, Вороненков більш така негативна, мабуть, для сприйняття в іміджовому плані особа. Так, він же голосував за анексію Крима, він підтримав збройну агресію проти України, на відміну від Бабченка. Я тут зупинюся, знаєте чому? Зроблю ремарку. Тобто ви вважаєте, якщо він негативна так особа, що дійсно міг будь-хто з атошників там колишніх взятися за цю справу? Не будь-хто. Я не думаю, що будь-хто. Ну, це все дуже індивідуальні речі. Дуже індивідуальні речі. Ну, всі праві, вони ж теж відрізняються один від одного. І це ж не можна казати, що всі по одному шаблону однаково мислять, однаково діють, однаково бачать одні ті самі явища або мають однакову політичну чи іншу позицію. Тому це питання дуже індивідуальне. Якщо вже заговорили так про правих, ви себе, ваша ідеологія яка? Моя ідеологія дуже проста. Я хочу жити в нормальній країні. Не більше, не менше. І в країні, в якій не буде зовнішньої експансії, не буде окупованих територій і в якій не буде таких негативних проявів, як тотальна корупція, яку ми сьогодні маємо. Тобто в країні, в якій буде максимально зменшено відстань між державою і людиною, де буде мінімум присутності чиновників. Але все одно ви маєте мати певні погляди. Ви були в правому секторі, так? Ви не розділяєте... На період Майдану мої погляди з ними повністю співпадали. Що трапилося потім? До речі, чому ви вийшли потім? Ну, тут є декілька причин. Певною мірою це ідеологічні розбіжності, іншою мірою це, мабуть,
з моєї точки зору, відсутність якогось руху вперед і розвитку організації. Ідеологічні розбіжності? Ну, наприклад, з точки зору долі грального бізнесу в Україні. Я прихильник легалізації грального бізнесу і не тільки, тому що це доцільно з економічної точки зору і абсолютно нормально і правильно по відношенню до суспільства. Але правий сектор виступає проти цього. Продаж землі, легалізація наркотиків? Продаж землі однозначно нам потрібно вводити ринок землі, але з певними державними обмеженнями, тому що в нас сьогодні дуже складна економічна ситуація. І створити певні умови для того, щоб в пріоритеті були громадяни України, могли скуповувати землю в Україні. Якщо говорити про легалізацію легких наркотиків, то я думаю, що в медичних цілях ми можемо легалізувати використання марихуани. Я нічого страшного в цьому не бачу. Я чому про це питаю, тому що я намагаюся зрозуміти шаблон або формат тієї політичної сили, яка би вам підходила, так? То правий сектор, ви кажете, що ви не погоджуєтеся із історією про гральний бізнес? З певними моментами, так. Тоді що це має бути? Яка ідеологія ваша Мабуть, тоді? це ближче до націонал-демократизму. Мабуть. Але я не певен. Добре, давайте тоді поговоримо про ваші політичні амбіції. Тому що вони у вас є. Ну, я би не сказав, що вони є. Ну, в одному з інтерв'ю, знову ж таки, буду сьогодні цитувати вас і інших, ви скажете, що не виключаю цього. Не виключаю, у зв'язку з арештами я позбавлений вибору. У мене вибір або потрапити до в'язниці, якщо я припиню громадську політичну діяльність, або продовжувати і збільшувати суспільну підтримку, яка є моєю страховкою від репресій. Ви дійсно вважаєте, що похід в політику може бути страховкою від репресій? Навіть не прихід в політику, а медійність. Максимальна публічність і висвітлення того, що я роблю, чим займаюся, це є певним запобіжником. Тому що, по суті, якби в мене не було суспільної підтримки, то ми б з вами сьогодні не спілкувалися. То я би, мабуть, перебував в слідчому ізоляторі по сьогоднішній день і все закінчилось би дуже погано. А суспільна підтримка – це двостороння річ. Це не може бути грою тільки в одну сторону. Тобто, якщо тебе люди підтримують, то ти повинен щось і віддавати людям, тобто щось робити, щоб виправдовувати якісь їх сподівання. Тобто з правим сектором це чисто були ідеологічні розбіжності і все? Так. Чи був якийсь внутрішній конфлікт? Ні, внутрішніх конфліктів не було. Я досі підтримую нормальні стосунки з представниками правого сектору, як одеського, так і з інших регіонів. Дмитро Ярош, так, ви з ним востаннє спілкувалися, бачила ваші фотографії на прем'єрі стрічки «Кіборги», так? Так, в Одесі. В Одесі, так. Він приїхав в Одесу. Так. Про що говорили тоді? Можливо, він вам пропонував знову повернутися в правий сектор? Ні, не було ніяких пропозицій. Розмова була про фільм, виключно про фільм. Угу. Ну от ви, Дмитра Яроша, можете пояснити ви, так, із середини, що трапилося із таким от великим провідником, як його називали в 2014 році, і зараз фактично він зник з медійного поля, і невідомо чим займається, чи піде в політику, і що він далі? зараз, наскільки я знаю, займається добровольчими підрозділами, які знаходяться на фронті. І, мабуть, було б доцільніше ставити питання про його діяльність йому безпосередньо, але з того, що я бачу зсередини, мені здається, до нього було просто завищений рівень сподівань, завищені очікування від нього. Але все-таки це його був вибір, чим йому займатися далі і яку діяльність запроваджувати. Ну, ви особисто пішли би от в цей рух об'єднаних правих сил, так? Куди входить «Свобода», Національний корпус, правий сектор? Це не рух. Це було підписання певного меморандуму, так, наскільки я знаю, про співпрацю між декількома правими організаціями та політичними партіями. Ну, я бачу, що ці рухи сьогодні, так, вони співпрацюють. Я не знаю, чи створять вони якийсь один потужний рух на майбутнє, який буде діяти, але однозначно я вітаю будь-які спроби об'єднання зусиль серед людей, які хочуть діяти на благо України. Ви туди підете в цей рух? Ну, я не є членом жодної з організацій, які входять до числа тих, хто підписав цей меморандум, тому ні. Угу. Але я з багатьма представниками цих організацій спілкуюсь і співпрацюю. У мене є контакти і з Національним корпусом, і з представниками Одеської свободи, і з правим сектором, як я вже казав, і спілкуюсь періодично з хлопцями із інших організацій, які ви спілкуєтеся на предмет спільних акцій? Так, саме так. А як ви ставитеся до того, що є розповсюджена думка, що певні націоналістичні організації використовують
для захисту певних бізнес-інтересів, наприклад? Ну, якщо казати про Згадаємо те, що я фразу бачив кишенькової сам, армії Петра Порошенка. я до цього казав про те, що в правому секторі Одеському так був конфлікт у зв'язку з тим, що певна група людей намагалась займатися протизаконною діяльністю, прикриваючись іменем організації. Тому я не буду заперечувати можливість наявності таких фактів. Але тут основне питання не в тому, чи є такі явища, чи нема. Тому що це така річ, від якої не можна застрахуватись, так, від того, що якісь окремі члени тієї чи іншої організації, неважливо, правого, толку, лівого чи будь-якого іншого, почнуть займатися протизаконною діяльністю. Тут головне питання в реакції керівництва цих структур на поведінку їх членства. От якщо ця реакція є, то я нічого поганого не вбачаю в цьому. Так, звісно, має бути реакція на протизаконну діяльність. В першу чергу на неї мають реагувати правоохоронні органи і має реагувати сама організація, до якої належить та чи інша людина. Якщо цієї реакції нема, то треба робити висновки суспільству, довіряти тій чи іншій політичній силі або громадській організації. Прізвисько Берія, от до вас. На період Чому? Майдану було Чому? так. Мені складно відповісти, чому, тому що я, чесно кажучи, вже й сам не пригадую. Було досить нетривалий час. Воно таке характерне. Дуже неприємне. М'яко кажучи, так. Берія – це та людина, яка, з-поміж іншого, організувала голодомор, влаштувала в Україні. І влаштовувала репресії 37-го року. Так. Як таке прізвисько могло приліпитися до такого милого, як хлопця, так? Я вам не зможу відповісти на це питання, на жаль. Ви собі якось це пояснювали? Я, чесно кажучи, цьому якоїсь уваги особливої навіть не приділяв. Ви були жорстким? Чи... В питанні чистки кадрів всередині організації Одеського правого сектору, зокрема, так, дуже жорстка в мене була позиція. Доходило до того, що практично майже 50% організацій виключалося з неї у зв'язку з протиправною діяльністю. А що виявляла ця чистка кадрів? Виявлення і вигнання тих, хто діяв всупереч нормам діючого законодавства і всупереч постулатам і нормам організації. 50%? Приблизно так. Я не буду конкретизувати, тому що це було б неправильно з мого боку, оскільки я вже є колишнім членом правого сектору, і розголошувати таку інформацію було б не зовсім коректно. Це ваше право, так. Ви також хочу вашу цитату навести про українську владу. Ви казали, що це ці самі люди, это те же люди, позволяющие ныне России контролировать значительную часть нашей економіки. Так. На превеликий жаль. Далі ви додали, що, мовляв, хіба ви чекаєте від канібала, що він стане вегетаріанцем, так? Це ви про кого казали? Це, по-моєму, я писав пост по справі Бубенчика, так, того, якого намагались притягнути до відповідальності. Там були ще й жорсткіші фрази, але... Нібито стріляв в беркутівців під час Майдану. Я можу пояснити, чому я так сказав, тому що я реально бачу сьогодні величезний вплив Російської Федерації в практично всіх сферах суспільних і державних. Це і релігійна, і медійна, і культурна, і, зокрема, економічна сфера, де по сьогоднішній день велика кількість бізнесу і навіть стратегічно важливих об'єктів належить Російській Федерації. Про конкретні говорили людей? Про Труханова, який має російський паспорт, чи про кого? Труханов в тому числі. Але це ж люди Труханова організували нещодавно напад на військовий аеродром в Одесі, на стратегічно важливий для всього півдня України, не тільки для Одеси. Крім того, як вони організували, що це було? Є у нас мережа торгівельних центрів, Сіті-центр називається. І Міністерство оборони зверталося декілька разів до міської влади з вимогою закріпити остаточне право користування землями військового призначення за Міністерством оборони. Це прохання було проігноровано. Натомість частина земель військової частини, де розташовано військовий аеродром, протизаконно було передано компанії, яку тримає Сіті-центр. Сіті-центр належить Галантерніку, це прямий бізнес-партнер Геннадія Труханова, який пов'язаний з російською мафією. По ним, власне, було нещодавно розслідування на BBC, дуже гучне. І в один з днів
Прийшли особи, яких прийнято називати в народі тітушками, озброєні в масках, в спецодягу, знесли паркан військової частини, посунули його, захопивши 20 соток землі, вступили в конфлікт з військовими, застосовували проти них силу, і на це немає жодної реакції правоохоронних органів. Ще один приклад. Одеське обленерго, яке відповідає за постачання електрики по всьому регіону, належить сьогодні російському олігарху Бабакову. І нещодавно Приморський райсуд Одеси у власність цього ж Бабакова, який напряму пов'язаний з президентом Російської Федерації Путіним, передали ще готель «Юність», великий об'єкт нерухомості на Французькому бульварі. Приморський суд Одеси декілька місяців тому весь новий привоз, величезний комплекс будівель, передав у власність російського Сбербанку. Це дуже небезпечно. Це страшні речі. Це один з важелів впливу сьогодні на Україну. Це я кажу тільки на прикладі одного міста. Але Геннадія Труханова тримають в Одесі. Чому? Тримають, так. Чому? Питання дуже хороше, і я підозрюю, що Геннадій Труханов потрібен Петру Олексійовичу для забезпечення виборів президентських, можливо, потім і парламентських. Тобто ви маєте на увазі адмінресурс, забезпечення адмінресурсу? Так. І зв'язки Геннадія Труханова з Петром Порошенком, вони очевидні. Депутат фракції президента бере на поруки Геннадія Труханова в суді. Фракція БПП в Одеській міській раді де-факто є в коаліції з партією мера «Довіряй ділам». І крім того, нещодавно Марина Порошенко приїздила в Одесу, де разом з Геннадієм Трухановим вишивала рушник єдності. Тобто, мабуть, Геннадій Труханов залишається сьогодні на посаді завдяки якомусь покровительству Банкової. Максим Степанов. Геннадій Труханов – це мер, Максим Степанов – це очільник обладміністрації. Так. А він свого часу вніс заставу за вас. Так. Це був крок для чого? Він пояснив на атракціон свій ж такої крок небаченої щедрості, навряд чи це... Ну, звісно. Він пояснив свій крок тим, що він бачить явну несправедливість і не хоче з нею миритися. Тому що в той же період часу за директора табору «Вікторія», де згоріло 3 дітей, до речі, це був муніципальний табір, і ніхто з чиновників Одеської мерії не поніс відповідальності за трагедію по сьогоднішній день. Тоді призначили директору заставу у розмірі 128 тисяч, а мені за стрім з Фейсбуку призначили 600 тисяч. Плюс тема літнього театру, а це саме серце Одеси, це міський сад. Воно дуже актуальне для одеситів, дуже гостро стоїть і практично абсолютна більшість жителів міста, мешканців міста, вони не підтримували можливість там забудови і підтримували протест, який відбувся. Можливо, саме тому Максим Степанов прийняв таке рішення і вніс за мене заставу. Але апеляційна інстанція заставу скасувала буквально через декілька днів, і гроші Максиму Степанову повернули. Це такий політичний крок проти Труханова. Я не виключаю цього, можливо. Можливо, якісь інші в нього були мотиви. Чесно кажучи, я його не запитував про його мотиви. Ви свого часу, у вас була така коротка дуже зустріч з Арсеном Аваковим. Так. Про що ви тоді спілкувалися? Ви не намагалися якось передати всі ці дані, от те, що у вас є йому, кажучи? Спілкування відбувалося рік тому. Рік тому відбувалося спілкування, і воно було предметне стосовно нападу на мене співробітниками Одеської поліції, які під час однієї з акцій протесту затягнули мене в свій натовп, почали наносити удари ногами в область голови і зламали мені кістки перенісся. Доволі серйозна була потім операція. І Арсен Аваков, мабуть, щоб зняти суспільну напругу, захотів зі мною зустрітися. Я з ним поспілкувався, розмова була по 2 питанням. Власне, по притягненню до відповідальності, хоча б дисциплінарної, по лінії МВС, співробітників поліції, які нанесли мені тілесні ушкодження, і підсумовуючи, коли минув рік, нікого не притягнуто сьогодні до відповідальності, до жодної, навіть догану нікому не винесли. А друге питання стосувалося налагодження діалогу між представниками громадянського суспільства в Одесі і між силами Нацполіції. Але друге питання залежало від першого. Тобто, якщо ви дійсно будете за порушення закону притягати до відповідальності і своїх співробітників, тоді можна говорити про налагодження в перспективі якогось діалогу. Що він пропонував вам, як це, тобто, якщо говорити про друге питання, співпраця, тобто налагодження діалогу, це все зазвичай йде мова про співпрацю. Так. А то там ви мовчите, ми там не заважаємо, або в якихось таких не в цьому плані. В плані підвищення рівня комунікації, спілкування між представниками громадських організацій і керівництвом поліції. І, власне, моя відповідь була такою, що якщо ми побачимо реальні кроки
по притягненню до відповідальності тих співробітників поліції, які порушили закон, то я думаю, що ми можемо розглядати можливість подальшого діалогу. Якщо цього не відбудеться, то який діалог може мати взагалі сенс? І, власне, цього не відбулося. Хочу повернутися знову до історії спецоперації СБУ із Аркадієм Бабченком, тому що і досі виникає кожного дня нові деталі. От, скажімо, Олексій Цимбалюк, так, ваш друг, так, назвав два прізвища, які він нібито побачив з його інтерв'ю BBC наступними. Один з них Тодор Пановський, до речі, теж активіст Одеського Майдану. Так? Друге – це Ілля Богданов. Це на Майдані він не був. Ви знаєте Тодора Пановського? Так, я знаю його, але я не скажу, що ми спілкуємося. Хто це? Що це за людина? Це колишній член Одеської самооборони. Більше не скажу. Брав участь у розгоні антитруханівського Майдану в Одесі. Чому він, на вашу думку, міг потрапити в цей список? От для мене це великий знак питання, насправді. Тому що... Причому ще й наступні дві жертви, як зі слів. Так. Я не знаю. Чесно, для мене це питання, на яке я не маю відповіді. Я сам собі його ставив і я не можу. А чим він зараз займався? Тобто він колишній член? Я не бачу зараз, щоб він займався якоюсь активною громадською діяльністю. З останнього, що я бачив, він там виходив під консульство Росії на підтримку Олега Сенцова і все. То він брав участь, він міг брати участь в підпалі тоді будинку профспілок? Бо ви казали, що були... Однозначно ні. Наскільки мені відомо, Тодор Пановський до патріотичного руху долучився десь з 15-го року, може з 14-го, але точно після подій 2 травня. Самооборона Майдану, ви кажете, це було тоді Самооборона раніше? В Одесі по сьогоднішній день існує, причому самооборон в Одесі було свого часу аж 10. А що це за самооборона? Що це за... Це організація, яка утворилась на Майдані, була. Потім виникла ще одна місцева самооборона в Одесі. Між ними був свого часу конфлікт. Це дуже довга історія, насправді. Ну, зрозуміло. Це вже там одеські наші манси. Адвокат Бориса Германа, так, посередника в цій всій історії із вбивством Бабченка і зі списком 47, називав Бориса Германа, так, волонтером. Так. Більше того, на суді він показував подяку від 8-го батальйону ДУК правого сектора. 8-й батальйон – це Дмитро Ярош. Це може зараз, бути так? Так, раніше був у правому секторі 8-й батальйон. До 15-го року. Це може бути, ви його бачили, бо ви теж волонтерили, Ні, так? Я взагалі про Германа дізнався після історії з Аркадієм Бабченком. Тобто до цього ця людина не привертала до мене жодної уваги. Я не виключаю, що йому могли якісь подяки надавати, так. Хоча я піддаю великому сумніву це. Тобто, достовірність цієї інформації для мене особисто під великим знаком питання. А що це за 8-й батальйон? Давайте, якщо в нього була подяка, якщо вірити. 8-й батальйон – це батальйон, який знаходиться поблизу Маріуполя, бере участь там в бойових діях. До 15-го року він входив до складу добровольчого українського корпусу правого сектору. Після 15-го він перейшов в підпорядкування УДА, Української добровольчої армії Дмитра Яроша. Я не виключаю, що могли навіть дійсно бути теоретично якісь йому грамоти, хоча дуже в цьому сумніваюся. Але це цілком логічно, тому що якщо ця людина дійсно працює на російські спецслужби, то він, звісно, якщо він робить брудну роботу, а не є політичною фігурою, бо в нас тільки політичні фігури, які є агентурою Російської Федерації, не приховують цього. А якщо він саме для брудної роботи призначався, то цілком можливо, що він шукав собі можливості для прикриття, для того, щоб здаватися патріотом. Він же ж не буде казати «Доброго дня, я від ФСБ». Правильно? Він тривалий час таки возив щось, якщо отримати грамоту, якщо вірити. То він зі слів Олексія, знову ж таки, тому що я цю людину особисто не знаю. Олексія Цимбалюка, так? Так, Олексія Цимбалюка. Він каже, що з Германом в нього був контакт по питанням закупівлі обладнання для зброї, для ведення бойових дій, і цей контакт був комерційним, а ніяк не волонтерським. Тобто Герман, можливо, продавав якісь там прибори нічного бачення, спеціальні прилади, приціли. Але, зі слів того ж Олексія, це не було волонтерської діяльності, тобто безоплатної передачі не відбувалося. Можливо, там були якісь знижки. У вас зараз щось з рукою. Ми коли тільки зайшли сюди, ви розповідали історію про те, як в одеській лікарні вам не допомогли, а нашкодили, так? Так. Здебільшого. Що зробили? Станом на даний момент мені провели другу операцію
і виправили ті помилки, які були допущені, чи свідомо, чи несвідомо, я не знаю, в одеській лікарні. Після останнього замаху намета в мене було ушкоджено артерію, вену, основне згинач сухожилля руки, 2 сухожилка пальця, мізинця та безіменного пальця. І коли мене доставили в одеську лікарню, з огляду на медичні діагнози, які вже мені поставили тут, то там мені просто зашили венну артерію і шкіру. Тобто всі інші травми, вони залишилися, ніхто з ними нічого не робив. Буквально через декілька годин після проведення операції мене з лікарні виписали, але я дізнався про це вже на наступний день, тому що звернув увагу на те, що зі мною не проводяться жодні медичні процедури, ніхто не цікавиться, як я себе почуваю, і фактично я без знеболювального не міг спати. І я пішов до чергового лікаря, запитав, що відбувається. І він мені сказав, так тебе ж вчора виписали, і тобі дали всі документи на руки. І сказати, що я здивувався, не сказати нічого, тому що мені про це нічого не було відомо. Я написав про це в Фейсбуці, виклав відео спілкування з лікарем, другого вже спілкування. Я вдруге до нього прийшов і передав заяву на ім'я головного лікаря. Мабуть, це спрацювало і дало певний публічний резонанс, тому що за декілька годин прибіг цілий консиліум лікарів, які потягнули мене в перев'язувальну. Під відео вони розматували мені руку. Гіпс до цього вони мені зняли одразу після операції, тобто мені його наклали і через декілька годин зняли. І після того, як зробили перев'язку, вони мені вручили пакет документів, сказали, ось твої документи про виписку, датовані вчорашнім числом, все, забирай речі і їдь звідси. Цікаве співпадіння. В той же день радник начальника поліції області Руслан Форостяк заявив в інтерв'ю одному з видань, що у поліції є відомості про те, що ніхто з учасників інциденту не потребує медичної допомоги і вирішується питання про оголошення їм про підозру. Тобто, скоріш за все, одеські лікарі були на контакті з поліцією, можливо, навіть отримували від них вказівки. Мені ставало дедалі гірше і, дякуючи моїм друзям, приїхала швидка, яка прямо з території одеської лікарні доставила мене сюди. Тут мені зашили сухожилля основне на руці, виявили, що при проведенні першої операції мені було пошкоджено серединний нерв і при накладанні жгуту, як я зрозумів, було пошкоджено ще один нерв, який відповідає за мізинець та безіменний палець. І, власне, тут це все повиправляли, вставили ще таку мені шпицю в мізинець, наклали гіпс і сказали, що треба лікуватись, треба носити гіпс ще 1,5 місяці. Це було станом на проведення операції, тобто ще близько місяця мені залишилось. І від півроку до року займе період реабілітації. Я звернувся з заявою до поліції, до облдержадміністрації Департаменту охорони здоров'я і до Міністерства охорони здоров'я з проханням провести службову перевірку дій лікарів, якщо їх так можна називати, одеської лікарні номер 1. Тому що вони не просто відмовили мені в наданні медичної допомоги, коли я їм прямим текстом казав, що я її потребую, вони мені ще більше нашкодили. Добре, хоч руку не відрізали. Так, слава Богу, точно. Третій напад на вас. Людина загинула, так? Так. Це військовий, тому що... Ні. Ні. Це не військовий. Страна.ua є таке в нас інтернет-видання в Україні, яке, на жаль, ще по сьогоднішній день працює. Буквально через менше ніж за годину після подій почало розповсюджувати велику кількість дезінформації стосовно нічних подій 24 травня. Вони заявили, що це ветеран АТО, що він військовослужбовець 25-ї бригади, хоча насправді ця людина проходила військову службу строкову в 2007 році. З таким же успіхом можна було його назвати вихованцем дитячого садочка. Ну він же ходив колись в дитячий садочок. Але як це все відбувалося? От якщо згадати той вечір, так? У вас була якась розмова, чи це одразу був напад? Одразу напад, не було ніяких розмов. Він був один? Двоє. Двоє людей було, одному потім вдалося втекти, а другий пробіг декілька десятків метрів і впав на землю вже з пораненням. Ніяких розмов абсолютно не було. Я повертався додому зі своєю дівчиною, з пакетом з молоком та кефіром. І, не доходячи буквально декілька метрів до мого під'їзду, зі мною порівнялись двоє чоловіків міцної статури, ну так візуально кілограм, мабуть, по 110 кожен, і почали наносити мені удари. А далі все дуже розмито в мене в пам'яті, тому що подія така, ну не кожного дня таке відбувається з тобою. Я почав оборонятися і
ну, може це секунд 15-20 тривало. Один з нападників крикнув «Біжим!» і вони почали бігти в різні сторони. Один побіг в напрямку вулиці Сегельської, другий То вони не збиралися вас вбивати, тому що «Біжим» це… Ну, я не знаю, що вони збиралися робити. Чи вони злякалися вас? Але… Двоє людей, якщо кажете по 100, я ніж більше Я кілограм. думаю, вони не очікували, що я залишусь в свідомості взагалі. Тому що перший удар, який мені йшов в область скроні, він був дуже сильним. От зараз в мене зійшов синець, але тут навіть була лопнула шкіра частково. І це при тому, що я встиг боковим зором побачити, що цей удар летить в мене, і голову трошки прибрати з траєкторії. Я думаю, що там розрахунок був мене виключити, а що далі, ну, лише знак питання лишається. Ну, власне, я вбачаю реальну загрозу в моєму життю в той момент, тим паче, що я був не один. Я був зі своєю дівчиною, і це був третій напад, не перший. І характер ушкоджень моєї лівої руки говорить про те, що, скоріш за все, я якось чи вибив, чи перехопив ніж в момент, коли він летів в ліву частину мого тіла. Тобто, скоріш за все, якби не виставлена була рука, то ніж опинився би в мене от в цій частині тіла або, можливо, десь в області голови. Ну, така швидка реакція – це завдяки там спортивному минулому, тому що це вже другий напад, який ви відбиваєте, мало того, ви лишаєтесь. Ну, тут декілька факторів. Ну, я займався спортом, ходив на дзюдо свого часу, хоча не скажу, що це було досить тривалий період, але тут ще треба зважати на, мабуть, адреналін, який в цей момент є в крові, на те, що це відбувається раптово і фактично нападників двоє. Ну, в цей момент ти дієш виключно на рефлексах. Тобто у тебе немає часу, щоб приймати якісь рішення. Тобто рішення може бути тільки одне. Або ти захищаєшся, або ти даєш себе побити, покалічити, чи, не дай Боже, вбити. Що ви зараз читаєте? Зараз читаю книгу «Напролом». Дуже хороша книга. У вас там 3 книги, так? Так. Насправді в мене Покажіть, книжок дуже багато. Є час у вас зараз. От тут, слава Богу, сьогодні є час, так. Є ще книга «Великий вибух популізму». Це про політику. Тут політикою цікавитися? Ну, звісно, цікавлюся. Тобто ви збираєтесь все одно йти? Це не тотожні поняття. Цікавитись і займатися. Знаєте, політика, або ти цікавишся, або політика тобою цікавиться. Я тільки хотів це сказати. Є ще ось така книга «Тотальний опір», зведення малої війни для кожного. Ще до неї руки не дійшли, тому не можу... Це вам подарували, чи ви... Не можу сказати. Це принесли друзі мені почитати теж. Є ще книга «Грязь» – це розповіді про війну на Донбасі очима одного з військовослужбовців. Ну і, власне, книга «Напролом», але її я зараз не бачу, де я її поклав. І останні 2 запитання. Перше, умовно, зустрівся би ти з Петром Порошенком, так що б ти йому сказав би? Ого, цікаве питання. Все залежить від обставин і від теми розмови. 3 питання або 3 прохання? Мабуть, скоріш за все, ні. Не зустрівся б взагалі? Якби це відбувалося зараз і не виникло ніяких нових обставин, то скоріш за все, ні. Випадкова зустріч? Я не знаю, про що мені з ним можна говорити, тому що, власне, всі питання, які мене цікавлять, на них я вже маю відповідь, і відповідь ця складається з дій його і його депутатів. Але якщо були б якісь умови і обставини, при яких ця зустріч була б корисною для міста, не знаю, чи для країни, то я би не відмовився, скажімо так. Тут все залежить від обставин. Повірив би обіцянкам те, що він пообіцяв? Ні. Виключно справа. Зрозуміло. Дякую за розмову, дякую. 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 Дуже. Дякую, що залишалися із телеканалом АТR. Будьте тут і надалі. Всього найкращого.